Запоріжці несуть до понівеченого російською ракетою будинку квіти і м'які іграшки. Усі пошуково-рятувальні роботи, які тривали тут понад 4 доби, закінчено. На превеликий жаль, 13 загиблих, з них одна 8-місячна дівчинка, 11 врятованих, з них одна вагітна жінка, а також 20 евакуйованих з сусідніх під'їздів. Спеціальна комісія міськвиконкому обстежила будинок. Жителів, чиї квартири вціліли, після вибуху пускають до помешкань, але лише, щоб забрати необхідні речі. Потріскані потолки, стіни. Я не особо не рассматривала, не знаю, то ли это штукатурка треснула, то ли это плиты, ну, там даже находиться страшно. Пусть она и целая, но находиться там страшно. Квартира Ольги у вцілілому під'їзді п'ятиповерхівки. Жінка із дітьми вимушена ночувати у рідні. Каже, намагалася зв'язатися з міською владою, щоб дізнатися про подальшу долю будинку, але поки що відповідей не отримала. Дзвоніть, от нам дали пам'ятку, дзвоніть на 1580, дзвоніть на 102, а там вам все скажуть. Дзвонім туди, номер ваш заявки такой-то, з вами зв'яжуться. Ніхто з нами не зв'язувався. Тож жителі зруйнованих квартир прийшли до міськвиконкому отримати від посадовців пояснення, чи можна жити в цілілих помешканнях та чи відновлюватимуть будинок. Ми відпрацьовуємо можливість підключення комунікацій додому в той частині, де не зруйновано. Взагалі його степінь пошкодження. А також починаємо робити експертизу. Посадовці запевняють, фундамент будинку вцілів. Отже, намагатимуться його відновити. Коли це буде зроблено, поки що від прогнозів отримуються. Тому відновлення опалення в будинку на сьогодні, на жаль, неможливо. Відновлення газопостачання, в зв'язку з тим, що від газу на будинок розташований з боку 4-го під'їзду, і без перевірки герметичності мереж газопостачання в кожній квартирі також газопостачання «Запоріжгаз» відновити не зможе. Наразі міська комісія фіксує, скільки саме квартир зруйновано і скільки непридатні для проживання. Коли постраждалі отримують акт обстеження, зможуть у центрі надання адміністративних послуг оформити матеріальну допомогу в 10 тисяч гривень з міського бюджету. Це цільова міська програма щодо надання фінансової допомоги щомісячно до відновлення житла. Мешканцям будинку поки пропонують тимчасовий прихисток у міських гуртожитках. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.